На годинниках 8. Далі розкажемо про головні новини в Україні та світі. Моє ім'я Ольга Сас. Доброго ранку. На сході країни знову втрати. Минулої доби загинув один український військовий, повідомили у штабі. Окупанти здійснили 11 обстрілів. Найскладніша ситуація на півночі зони ООС. Ворог бив із артилерії та важких мінометів у районі Оріхового на Луганщині. Випустили майже півсотні снарядів. Сьогодні на лінії розмежування дві вогневі атаки. З гранатометів окупанти цілили по Травневому та Луганському. Стало відоме ім'я військовослужбовця, який загинув на сході 18 січня. Від снайперської кулі російських окупантів поліг воїн 72-ї бригади чорних запорожців, старший солдат Валерій Закусило. Про це повідомили на фейсбук-сторінці бригади. Валерій Закусило з Житомирщини, 87-го року народження. У нього лишилася дружина і дві доньки. Зазначимо, за тиждень це вже третій факт загибелі українського бійця від рук ворожих снайперів. В аеропорту Бориспіль напередодні прощалися із загиблими в іранській авіакатастрофі. На литовищі борти з тілами загиблих українців зустрічали їхні родичі та працівники авіакомпанії МАО, який належав літак. На церемонії прощання були перші особи держави, зокрема і президент Володимир Зеленський. Сім'ї загиблих отримають по 200 тисяч гривень державної допомоги. Також в українському МЗС заявили, що вимагатимуть від Ірану компенсації за збиття Боїнга. Нагадаю, літак міжнародних авіаліній України іранські військові збили ракетою вранці 8 січня, за кілька хвилин після злету. Тегеран уже визнав провину в цій трагедії. Крім 11 українців, у катастрофі загинули громадяни Ірану, Канади, Швеції, Афганістану, Німеччини і Великої Британії. Загалом 176 людей. У Києві напередодні горіла 16-поверхівка в одному зі спальних районів. Одну потерпілу ушпиталили. Полум'я охопило 3-й і 4-й поверхи. Мешканців будинку довелося евакуювати. Осередок займання вогнеборці загасили, однак унаслідок пожежі вигоріла одна із трьох кімнат, де й зайнялося. Причину інциденту з'ясовують. Заборонити ялинкові базари в Києві вже цього року пропонують у громадській раді при КМДА. Там переконані, що це зменшить кількість ялинок, які привозять до столиці на продаж. Тож і змарнованих молодих дерев і ялинкових звалищ поменшає. Магда Кривовяз вивчала плюси та мінуси такої перспективи. Здесь елки, которые собраны с Оболонского района Киева. Мы посчитали здесь примерно 800. Це так зване ялинкове кладовище неподалік Оболонської набережної. За словами громадських активістів, база з продажу ялинок звезла сюди з усього району всі непродані дерева. В среднем по Оболонскому только району Киева все предприниматели не продали 50% из того, что они хотели реализовать. Большинство предпринимателей, они просто побросали елки. Некоторые даже их не просто бросили, они разрезали их пополам для того, чтобы да не доставайся же ты никому. Залишені обабіч дороги, ялинки та сосни після Нового року лежали по всьому місту. За два тижні комунальники зібрали майже 7 тисяч новорічних деревцят на переробку. Більшість з них були покинуті. У громадській раді при КМД кажуть, цьогоріч у столицю на продаж звезли понад 100 тисяч ялинок. А згідно з їхніми дослідженнями, така кількість киянам не потрібна. Тож вирішили ініціювати заборону на ялинкові базари. Переважна кількість киян, як не дивно, на сьогоднішній день користуються штучними ялинками на свята. От. І тільки 15-20% киян купують, власне кажучи, натуральні ялинки. От. Спираючись на це, комітет висловив думку про необхідність закриття подібних ялинкових ярмарків наступного року. Ввести їх в межу проведення передноворічних святкових ярмарків сільськогосподарських, виділити там територію і там проводити ці ялинкові ярмарки. Підтримують таку заборону і в управлінні екології, а ще закликають на Новий рік ставити або штучну ялинку, або у спеціальному горщику з землею, щоб потім можна було її висадити. Ще один варіант – запровадити практику або лісництва, які вирощують новорічні плантації. Вирубували зелені красуні лише під замовлення. Це дуже непогана практика. Це дуже непогана практика. Вона, ми також намагаємося її популяризувати, розвивати таку систему. У нас є такі місця в двох лісопаркових господарствах в Києві. На їх територіях є такі розсадники, де можна людина замовити, скажімо так, цільове. До наступних новорічних свят громадська рада буде звертатися до КМДА з пропозицією зробити рішення про заборону ялинкових ярмарків офіційним. Магда Кривяс, Олег Невідомський, Максим Чеблін. Новини, телеканал Інтер.
На саміті в Берліні досягли прогресу щодо перемир'я у Лівії. Про це заявив держсекретар США Майк Помпео. Він сподівається, що це допоможе відновити роботу тамтешньої нафтової інфраструктури. Саміт щодо Лівії відбувся напередодні. У ньому взяли участь канцлерка Німеччини Ангела Меркель, президент Франції Еммануель Макрон, держсекретар США Майк Помпео та інші лідери держав. Вони узгодили документ про врегулювання конфлікту в країні. Його має ухвалити ще Рада безпеки ООН. Я щойно повернувся із зустрічі в Берліні за участі більшості сторін, які мають можливість покращити життя лівійського народу. Був досягнутий прогрес щодо сталого припинення вогню, перемир'я. Попереду ще багато роботи, але я впевнений, що рівень насильства зменшиться і з'явиться можливість почати переговори. Нормалізація відносин Великої Британії та Росії поки що неможлива. Про це заявив британський прем'єр Борис Джонсон. І наголосив, прогресу не буде, допоки Москва не припинить своєї дестабілізаційної діяльності, що становить загрозу для Сполученого Королівства та його союзників. Про розмову між главами двох держав, яка відбулася у кулуарах конференції щодо Лівії у Берліні, поінформувала прес-секретар Бориса Джонсона. Як відреагував Путін на слова британського прем'єра, вона не повідомила. Загадковий вірус у Китаї зафіксували вже третю смерть від невідомої форми пневмонії. Загалом на нову форму недуги захворіли понад 200 людей, двоє з них у критичному стані. Спалах зафіксували в місті Ухань ще на початку місяця, відтоді кількість випадків зараження зростає. Відомо, що збудник інфекції коронавірус, який вражає легені. Китайські науковці ще не з'ясували, як передається хвороба, не відкидають, що повітряно-крапельним шляхом. Тепер лікарі намагаються не допустити поширення вірусу всією країною. У деяких містах, на вокзалах і автостанціях встановили інфрачервоні термометри, щоб вчасно виявляти людей з лихоманкою. Наразі симптоми в більшості пацієнтів не викликають особливого занепокоєння. Серед людей, які з ними контактували, випадків зараження не виявлено. На нашу думку, у разі застосування належних заходів ми можемо запобігти епідемії та контролювати поширення вірусу. Одна людина загинула внаслідок шторму Глорія, що пронісся над Іспанією. Зливи і снігопади обрушилися на схід країни. В аеропорту Аліканте скасували 150 рейсів. Синоптики кажуть, одноіменна провінція, а також Валенсія і Балеарські острови потерпатимуть від негоди щонайменше до вівторка. У цих регіонах вже оголосили найвищий рівень небезпеки. Прогнозують вітер швидкістю 130 км за годину, а на узбережжі 7-метрові хвилі. Південний схід Австралії накрила полова буря. Стихія занурила місто Колі в темряву, а його околиці покрила шаром червоного пилу. Негода не оминула і місто Мельбурн у штаті Вікторія. Там градом побило автівки та розтрощило вітрини магазинів. Нагадаю, Австралія ще з вересня минулого року потерпає від масштабних лісових пожеж. Хоча нещодавно на зеленому континенті почалися дощі, які послабили вогневу стихію. SpaceX успішно випробувала аварійний порятунок екіпажу. Корабель Crew Dragon на висоту 20 кілометрів вивела ракета-носій Falcon 9. На борту були манекени астронавтів із датчиками, щоб відстежувати їхнє самопочуття. За півтори хвилини в ракети за сценарієм відмовили двигуни. Капсула з астронавтами відділилася і приводнилася неподалік узбережжя Флориди. Після цього випробування Crew Dragon має отримати дозвіл на політ до МКС вже зі справжніми астронавтами на борту. У притулку для тварин у штаті Північна Кароліна з'явився незвичний пацієнт. Котик на ім'я Базука заважки 16 кілограмів. Щоб привезти його до ветеринарів, довелося замовляти спеціальну клітку і кликати двох співробітниць притулку. Тепер Базука сидітиме на суворій дієті. Лікарі кажуть, має скинути близько 10 кілограмів. І це вся інформація у випуску. Більше новин уже о 9:00. Залишайтеся з Інтером.